Як йдеться на сайті ЦВК, розглянувши зазначені документи, Центральна виборча комісія встановила, що вони відповідають вимогам закону України про вибори народних депутатів України. Отож, наразі в нардепи зареєструвалися такі кандидати, зареєстровані в одномандатних виборчих округах, утворених у межах Рівненської області. Відомий багатьом рівнянам Вілен Мартиросян, член політичної партії «Вітчизна», проживає в місті Києві, самовисуванець. Олег Червонюк, приватний підприємець, власник Рівненського льонокомбінату, безпартійний самовисуванець. Микола Шумилянко, член комуністичної партії, проживає в місті Рівне, суб'єкт висування КПУ. По одномандатному округу номер 153 зареєструвався Олексій Хахльов, приватний підприємець, безпартійний самовисування. Також конкурує з ним Валентин Шаурський, перший секретар Острозького комітету Компартії України, суб'єкт висування КПУ. По одномандатному виборчому округу номер 156 спробує свої сили екс-голова Рівненської обласної ради Олександр Данильчук, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». По округу номер 154 йде комуніст Олександр Вознюк, помічник-консультант народного депутата України, член КПУ. Про подальший перебіг реєстрації кандидатів у народні депутати в Центральній виборчій комісії телеканал «Сфера» інформуватиме вам і надалі.